Друзі, уявіть собі ситуацію. Ви сидите за компом, і десь там в кишені завалялося, ну, приблизно 70 тисяч гривень. Що можна купити за ці бабки? Можна купити, наприклад, парочку айфонів X, можна купити якийсь мегамочний холодильник, можна прикупити навіть якесь авто, щось вроді класики. Або купити справжню чистопородну іномарку. Для цього треба зайти на сайт Авторія і пошукати. Насправді чистопородні іномарки на Авторія і на інших сайтах в нас в Україні йдуть приблизно від 100, 120-150 тисяч гривень включно. Коли ти купуєш цю чистопородну іномарку, при тому ти ще повинен в неї щось вкласти. І тут підрулює Китай. Сьогодні у нас на обзорі Geely CK 2007 року з пробігом в 180 тисяч кілометрів, яка була куплена за 70 тисяч гривень. Гниляк у справі, друзі. Тоді погнали. Geely CK 1.5 на зимових трапаках. Geely отака на світлофорі, беру любого трупака. Ти прокидаєшся зранку, прямуєш на роботу. Твоя ціль – залишатись номером один автомобіль. Джилі везе сраку твою, китайський автопром, мадафака, глед фою. Як ви бачите, за цю суму можна взяти автомобіль як з заводу. Взагалі ці машини в інтернеті коштують новішого року від 100 тисяч, 120 тисяч, плюс-мінус. Але, друзі, це не та машина, за яку треба платити такі гроші. 70 тисяч гривень – це червона ціна для цієї машини. Я вам зараз поясню, чому. Неважливо, 2010-2011 рік, рестайлінг, дорестайлінг. Якість металу хренова, тому за років 5-6 у вас чи 5-річна, чи 6-річна машина, вона у вас буде гнити. Вона буде вже у вас підгнившою. І тут треба уточнити, що в неї справжні документи, вона без проблем переоформлюється. Вона їздить кожен день. Звичайно, що всі машини потребують ремонту, якоїсь заміни там по електриці, масла, фільтра, рідини якісь, кнопки, переключателі, ручки. Це є нормальна річ для любого залізного коня. Самі посудіть, це машина за нецілих 2,5 тисячі доларів. Що хотіти за такі гроші? Який вибір є за такі гроші такого автомобіля? Дев'ятка, п'ятнадцятка, чи там якийсь Deo Lanos, Deo Sex. Я думаю, що за ці гроші це самий кращий варіант. І по комфорту, і по дизайну, і взагалі по багатьох критеріях, які можуть бути. Так, це машина за нецілих 2,5 штуки баксів. Так, це Китай. І багато хто скаже, це китайська машина, блін, це гівно, воно сипеться, ламається. Народ, успокойтесь. То є минуле століття. Я не розумію хлопців, які купують убитих, старих, смердючих трупаків і відвалюють за них такі гроші. Хлопці, зараз уже не той час, щоб давати гроші за старе корито, яке вже років 30-20 вийшло з моди. За такі гроші береться або таке щось, наприклад. Навіть можна за 3 тисячі доларів можна купити навіть отаку Астру джішечку в універсалі, грузову або пасажирську. Тому ми зараз перейдемо до трохи технічної частини. Подивимося, що там під капотом, що там нам китайці напхали. Подивимося зараз всі інші деталі. Взагалі ці мотори досить є надійні. Вони ходять і по 100 тисяч, вони ходять і по 200 тисяч кілометрів. Без жодного жору масла. В них нічого не тече, нічого в них не капає, нічого не пердить, нічого не смердить і так далі. Про надійність цих моторів можна говорити багато. Тому що дійсно коробка і двигун в цих машинах то є саме надійне, що є. На рахунок економічності. Мотор досить, в принципі, економічний. По місту десь приблизно
7-8 літрів розходує бензину. По трасі, відповідно, десь 6 гора 7. З мого опиту, коли їздив в Київ, туди 600 кілометрів, наприклад, на 600 кілометрів в мене пішов один бак бензини. Тобто це є 45 літрів. 45 літрів бензини машина розходує, наприклад, на 600 кілометрів. Це бетон, це точно. Звичайно, запотівші фари, через які ні чорта вночі не видно, потіють, гріються, плавляться і так далі. Тому так само, така сама ситуація з протитуманками. Вони з часом виходять з ладу, вони не працюють і ніколи в житті не світять. З часом фарба на порогах, на бамперах, на капоті часто тріскає і облізає. Сам багажник курва мать. Друже, припустимо, ти приїхав в Чернівці, Франківськ або Київ. Або, наприклад, у Львів. Якщо ти приїхав у Львів, тоді давай газу. А сам багажник в цій машині у нас доволі таки великий. Приблизно 470 літрів об'єму. Сюди без проблем поміщається одна людина, яку ви будете вести по своїх справах. Під підлогою розміщена повнорозмірна запаска, балонний ключ та домкрат. Також, окрім людини, в цей багажник поміщаються всякі непотрібні вам речі. У виді каністер, всяких дротів, паперів непотрібних, знову каністер непотрібних, розхідники, топливний фільтр, всякі кожухи непотрібні. Так само предусмотрений в машині вогнегасник. При, не дай Бог, якомусь пожарі, ви можете з легкістю затушити свою машину. На висновок хочеться сказати, що ми отримали машину за 70 тисяч гривень. Що ми отримали за ці гроші? Ми отримали 2007 рік, 1,5 16-клапанний бензиновий мотор, ми отримали підсилювач керма, два аєрбеги, повний електропакет, штатна магнітола. І що ми ще за ці гроші отримали? За ці гроші ми отримали ділі, ми отримали китайську тачку, відносно нову машину, яка валить, яка економна, яка ламається так, як всі теперішні машини. Ми отримали машину, яка принаймні краща за всі машини в цій ціновій категорії 20-го століття. Якщо пройтися по цінах, які 100 тисяч і вище в таких марках, не ведіться, це не та машина, за яку треба платити 100. Це не та машина, за яку треба платити 100. Тому я всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, слідкуйте за новинами, ставте лайки. Кому не сподобалось, ставте дізлайки. Далі будуть нові випуски. Всім пока!